Мы продолжаем разговор о культурной жизни Витовского района. Вот я хочу, у меня две новости есть. Вы, правда, их знаете, вот их все равно надо будет огласить, потому что надо, чтобы люди узнали, что это произошло. Мы с какой, с хорошей или с плохой начнем? С хорошей. С хорошей, да? Тогда у нас вот такой разговор. Разговор этот все-таки пойдет о кадрах. Потому что вот первую передачу вы перечисляли, какие коллективы. Это и народные коллективы, это и заслуженные коллективы, и люди, которые работают, Бог его знает, не страшно от того, что что-то происходило в жизни у них, в стране происходило. Они все равно работали, не покладали рук и продвигали культуру не только вашего района, но культуру нашего государства, будем так. Я всегда считаю, и до сих пор, согласитесь или нет, что если поддерживать национальную культуру, национальные песни, национальные танцы, если от этого отталкиваться, то это понятие культура у нас никогда не погаснет. Правда или нет? Я согласна. А почему? Потому что национальная культура – это святое. Но чтобы сохранять свое святое, надо знать еще и другие народности. Как говорил Шевченко, и своему навчайтесь, и чужого нацурайтесь. Потому что нашу культуру все-таки обогащают и культуры ближлежащих стран. Потому что вот этот симбиоз культур все равно происходит, как бы мы не хотели отделить нашу личную культуру. И... Ну, в общем, нашу культуру надо сохранять, однозначно надо. Но я считаю, что с вами полностью согласна, что и другие культуры надо познавать. Угу. А про хорошую новость. Мы ж уже давайте прежде дальше продолжать разговор. Так вот, мы буквально совсем недавно с вами присутствовали в театре кукол, где всего лишь там где-то 75 или 79 мест, где была элита, культурная элита нашего города, нашей области, под патронатом. Вот вам легко часто бывает, потому что председателя областного совета, это все-таки витовский человек, и интересная женщина, вот поэтому всегда же вам помогает. Но вот в этом случае, вот коснулось и нас, и телевидение это все дело, потому что обратили внимание на такое понятие, как бомжи. Это социальный проект. И человек, который теперь уже на эту тему поставил спектакль, Виктор Смирнов, он ваш работник, да? Так, Віктор Миколаївич був до 1 квітня 2017 року працівником, керівником зразкового театру слова «Дарунок неба» Вітовського районного організаційно-методичного центру. У нас на території Вітовського району є лише один колектив, який носить почесне звання «зразковий». Це саме колектив Віктора Миколаївича. Угу. В рамках децентралізації, так як виокремилася Воскресенська територіальна громада, з 1 квітня Віктор Миколаївич вже працює в Воскресенському будинку культури, але все ж таки на благо Вітовського краю і представляє Вітовщину в культурному житті Миколаївської області. І так, ви, звісно, вірно зазначили, що ось ця вистава, яку він показав, це гостра соціальна драма про ті явища, з якими ми зіштовхуємося у повсякденному житті, але яким, ну, особисто, мені здається, не надаємо певного значення. Приймаємо це як... Привикаємо к этому, да? Як є. Але Віктор Миколаївич завдяки п'єсі зумів так розкрити цю тематику, що у нас, і я вважаю, у більшості глядачів здригалося серце і накочувалися сльози. Да, це було так. Уж кається, скільки ми посмотрели... Вот сразу вы, Катерина, сказали, вот пел мальчик мурашки по коже, да? Да там получилось, что вот и слезы пошли. Так получилось, что мы же знаем Виктора Смирнова как руководителя театра «Чтеца», да. «Дарунок детского, неба», детского, детского театра. Mm-hmm. То есть получилось, что уже в этом спектакле выступали родители этих детишек, да? Угу. Я думаю, что он когда-нибудь придумает
такую вещь, когда и родители, и дети будут в одном спектакле. Может же такое быть? Конечно, может. Я думаю, что он придумает. Виктор Данилович, я думаю, что Виктор Смирнов своим показом не столько, ну не то, что не столько, он, конечно, показал такую одну из социальных проблем нашей страны и мира всего. Он еще задал вопрос всем нам, на который каждый отвечает, как он считает нужным. И я думаю, что ответы могли бы быть разными, если бы вот вы брали интервью, да, не знаю, все ли вам ответили одинаково, какие позиции были у людей социальные. Но вот если вы спросите меня, то у меня было, знаете, такое отношение к этой позиции не плаксивое, не жалеющее, нет, потому что то, где сейчас находится человек, это его предыдущая работа, это то, что он сделал до этого. И если волей судьбы, если человек что-то делал или наоборот чего-то не делал, он пришел к этой точке, к точке бомжа. И я для себя анализировала, допустим, судьбу женщины, которая осталась без жилья, да, вот что бы она могла сделать, чтобы все-таки социально нормально жить? Она могла бы пойти на работу в то заведение, где дают общежитие. Она могла бы, в конце концов, обратиться в приют, но она этого не сделала. Она осталась на улице, и она стала просить деньги, и это легче делать. То есть все-таки быть бомжом – это легче, чем бороться за свою жизнь. Это я говорю сейчас, в данную секунду. Как дальше будет жизнь складываться и как мое мнение может меняться, я не знаю. Но считаю, что работа человека должна быть всю жизнь, и человек за себя должен уметь стоять и думать о себе. Регинка, а правда, что тебя на кладбище нашли? Правда. Шла бабка старая по лесу, на замку дров несла. Слышит крик детский с могилки. Она дрова кинула и бегом, а там я лежу, надрываюсь. Не месяц, наверное, был. Она меня все взяла, маменечка подержала, да в детдом сдала. И то нехорошо было, там няня была, в Бога верила и меня получила. Боженька, Региночка, он всех любит, обо всех заботится, говорила. Как бы тяжело тебе не было, верь, ё-моё, что он посылает столько испытаний человеку, сколько тот выдержать может. Вот всю жизнь верю, что когда-нибудь он посмотрит на меня бедно и скажет: все, доченька, все испытания ты выдержала, а теперь свободна ты и счастлива, и все у тебя есть, и дом, и семья, все есть. А семья у вас есть? А как же, у каждого человека семья есть, и у меня была. Закончила я школу, это значит в автобусе, 17 лет тогда, а там парень едет красивый такой, на еврея похожий, смотрит на меня, смотрит и говорит: девушка, а не подскажете, который час? А я ему бойко так отвечаю: откуда у меня часы, милок, я же детдомовская. Отойдет, думаю, нас детдомских боялись, очень за себя постоять могли. А он не отходит. Вышел вслед за мной и говорит: пойдем, я тебя с мамой познакомлю. Я и пошла. Пока до дома дошли, рассказал он мне, что женат был и дети были. Жена его гадина изменила ему, теперь жалеет, развод не дает. Вот так-то мы всю жизнь и прожили без розыгрыша. Официально-то он на ней был женат до самой смерти. Мы говорили о том, что чиновники вы или не чиновники, но вы же какие-то совещания проводите. И ну, я знаю, может быть, это все-таки думаешь, а что такое совещание? Но вам же оно необходимо. Вот давайте сейчас посмотрим сюжет, который мы снимали, как вы проводили совещание, знаете где? В зоопарке. Не может быть. Да, посмотрим, пожалуйста. Місцем проведення став конференц-зал Миколаївського зоопарку. Захід розділили на дві частини – інформативна нарада-семінар і огляд експозиції Миколаївського зоологічного парку.
Мета сьогоднішнього нашого зібрання – перше – це підбиття підсумків роботи за 9 місяців. Друге – це плани роботи на четвертий квартал поточного року і концепція розвитку закладів культури, будинків культури, сільських клубів, дитячих музичних шкіл на 2017 рік. Часто проблеми галузі культури зміщують на другий план, залишаючи в пріоритеті більш актуальні питання. Сегодняшнее совещание мы посвящаем тем вопросам и тем проблемам, которые выносятся ежедневно работниками культуры сельской местности, районов. Это и благоустройство помещений, это и развитие коллективов, которые работают в домах культуры, в сельских клубах. На все це потрібно фінансування, а його на заклади культури не вистачало завжди. Один із шляхів отримати додаткове фінансування – децентралізація. Я завжди звертаюся до Голівських рад, щоб вони готували документи, але ми їх будемо виносити на гранди. На грандах сидить вся Західна Україна, на грандах сидить майже вся Київська область. Там навіть є села, які за цілий рік зекономили свої кошти, ну потім вони щось придбали чи дорогу зробили, але все, що створено за рік багато, це вони виграли на грандах. Тож, як один з пунктів плану дій на наступний рік – це розробка і написання грантів. Ну, от, не очень такой броский сюжет. Все-таки совещаловка есть совещаловка, как мы говорим. Для чего вам именно это нужно и подобное? Хочу зазначити, що взагалі будь-яка нарада, вона носить певний характер. Окрім великих нарад, які ми намагаємося проводити у Вітовському районі з керівниками закладів культури, один раз у місяць, у півтора місяця, виходячи із тих нагальних проблем. У Вітовському секторі культури відбувається ще щотижнева нарада із керівниками безпосередньо підпорядкованих закладів. Це Вітовський організаційно-методичний центр і дитячі музичні школи. А ось дана нарада, яку ми бачили, це була підсумкова нарада 2016 року, на яку, ви бачите, були запрошені керівництво Вітовського району, керівництво сфери культури Миколаївської області, начальник управління, керівництво музичного напрямку, директор музичного училища. І ми розглядали надзвичайно актуальні питання. Це діяльність закладів культури в рамках децентралізації, тобто, щоб людям, які очолюють заклади культури, дати направлення їх подальшої до роботи в цьому складному і неоднозначному на той час питанні. Тому децентралізація, от як вона на культурі у вас відразиться? Хочу зазначити, що станом на сьогодні у Вітовському районі сформовано 3 територіальні об'єднані громади. Планувалося 4. Одна буде формуватися, скоріше всього, в жовтні місяці 2017 року. Зараз ми маємо Воскресенську об'єднану територіальну громаду, Первомайську і Шевченківську. Усі заклади культури клубного типу, це будинки культури і сільські клуби, уже фінансово, як і відходили до сільських селищних рад, так вони і відійшли до об'єднаних територіальних громад. Сектору культури і Вітовському методичному центру вони підпорядковуються організаційно, методично, надаючи певні рекомендації, тобто як великий організаційно-методичний орган лишається сектор культури і Вітовський РОМ-центр. Наскільки я знаю, в связи с этим в районе появятся какие-то деньги, которых раньше в районе не было. Вам перепадет что-то из этого или нет? А? Хочу сказати, що сектор культури і Вітовський організаційно-методичний центр, як і фінансувався з районного бюджету, так і буде фінансуватися з районного бюджету. А ті заклади культури, які відійшли в рамках децентралізації до об'єднаних громад, вони, коли пройдуть період становлення, тому що децентралізація – це явище нове, і потрібно налагодити роботу. І безпосередньо керівники, яких обрала громада, голови об'єднаних територіальних громад, вони будуть залучати кошти для розвитку своєї місцевості. І мені надзвичайно приємно, що ті люди, які очолюють ці громади, ми вважаємо, із розумінням відносяться до закладів культури. Для того, щоб ми і продовжували надавати їм організаційно-методичну допомогу, організацію процесу учбового у музичних школах, організацію гурткової роботи,
ці керівники передають Вітовському районному сектору культури субвенцію, яка полягає в тому, щоб ми нараховували заробітну плату, виплачували комунальні послуги і здійснювали те керівництво, яке було і у 16-му році. Але вже керівники громад виходять з того, щоб ми готували відповідні проєкти, де вони повністю хочуть заклади культури забрати у свою місцевість і займатися їх розвитком самостійно. Це процес децентралізації. Ну, а тепер все-таки плохая новость. Знаєте, яка? Яка? От Оля Шевцова. Как жалко, я только-только с ней познакомился, с ее коллективом. Она же работала у вас, да? И такой театр плюс у нее был великолепный. Такие детки вот здесь, вот они выступали. Мы обязательно в этой передаче, наверное, все-таки вспомним о них. Вот. И уехала. А уехала, значит, коллектив распался. Чем покрывать это все дело? Где другого такого, как Оля Шевцова, найти? У вас это прокол? Есть у вас свободные такие люди? Или их нужно приглашать, нужно воспитывать, нужно где-то, откуда-то доставать, чтобы эта брешь была восполнена? Не правда ли? Виктор Данилович, разрешите не согласиться с вами по поводу того, что это наш прокол. Я считаю наоборот, что птицу нельзя держать в клетке, она будет деградировать. И Ольга уехала работать за рубеж, и я думаю, что там она получит новые впечатления, новые какие-то знания, с которыми вернется к нам. Ну так для Оли хорошо, я согласен, конечно. Она же остается в сфере культуры. Она остается. Ну, это все-таки для района плохая так новость. Это вы собственник, Данил Викторович. Видите, я уже, получается, что я уже заболею за ваш район. Я и правда симпатией отношусь к вам и к вашему району, потому что ну, там все время как-то все крутится у вас, и все нормально. У вас три музыкальных школы. Так. А що ти хотів сказати? Скажи. Ще хотів, Віктор Данилович, додати, що ось цей надзвичайно чудовий колектив, який ви згадали, Театр Плюс, він безпосередньо, документально і по факту відноситься до міського палацу культури та урочистих подій. Так, от це цікаво. А вона у вас працювала. А Ольга Олександрівна працювала у нас методистом за сумісництвом. Ага. І ми на рамках співпраці з міським центром культури і урочистих подій залучали її колектив до заходів на території Вітовського району. Ольга Олександрівна безпосередню роботу у районі виконувала як методист, виконувала як ведуча різноманітних культурно-мистецьких заходів і вносила свою ношу у розвиток сфери культури. Ей нам нужен был рост, она уже, ее душа требовала чего-то нового и свежего, и, ну, и мы с легкостью ее отпустили, и благословили, и я даже настаивала, Ольга, едь обязательно, тебе надо расти, тебе только 25, у тебя вся жизнь впереди, ты все успеешь сделать. И хочу сказать, да, Ольга уехала, у нас определенные потери есть, но мы идем к цели, не видим препятствий, и судьба нам посылает людей, которые могут нам помочь, либо которым мы можем помочь. И процесс не останавливается, а набирает все новых людей с новыми свежими взглядами. Чем я могу вам помочь? Ну, во-первых, вы уже нам помогли, что раскрутили нас на такой разговор интересный. А во-вторых, я считаю, что человечество – это такое одна семья большая, ага. И вся возрастная палитра, весь возрастной диапазон, он интересен. Можно, чтобы узнать ответ на какой-то вопрос, можно с ребенком поговорить, и он тебе скажет такую мысль, к которой бы ты сам уже не пришел, потому угу. что ты уже как бы умный, да? Или наоборот, поговорить с человеком, который на одно или два даже поколения старше тебя, и тоже услышать такую мысль, которая была в его время, а сейчас таких нет. И набираться вот этой мудрости с двух сторон. І от малої, і от старої. А я хочу доповнити Катерину Олександрівну і сказати вам, Віктору Даниловичу, що Максим Горький як-то сказав, що процес розвитку культури – це процес преодоління труднощів.
І нам, як керівникам, які очолюють культуру, безпосередньо кожен день приходиться вирішувати проблемні питання. Я говорю, Сергій Ніколаєвич, зачем тебе це? Ну, зачем оно тебе? Оно ж нічого такого суттєвого не дасть. А він говорить, у мене спортивний інтерес. Смогу я це зробити або не смогу? І от такими от серйозними шагами ми преодолюємо. І в мене ще тверде переконання, що якщо ми приходимо на роботу і нам немає чим зайнятися, то наша організація, вона мертва. І я із великим ентузіазмом відношусь до того, що коли я тільки збираюся, і якщо вже закінчився робочий день, але він у нас триває завжди, якісь телефонні дзвінки, потрібно те, там чогось не вистачає, там щось потрібно привезти фортепіано, там якийсь з дахом проблема, там з батьками. І тобто у цьому вирі я отримую надзвичайну насолоду, і якщо ми вирішимо це питання, значить сфера культури у нас працює і є життєдайною. Давайте немножко прервемо наш розговор і послухаємо один номер у послушаем. Давайте. Ну вот, тут получается, что вот такие уже исполнители, да, они где-то немножко дальше от самодеятельности, уже ближе к профессионалам, правда? Це тому, що Віктор Даниловича, це викладач дитячої музичної школи. Ах, которые у вас три. Так, на нашому районі розташовані три дитячі музичні школи. Преподаватели живуть в Миколаєві. Не всі. Не всі, да. Але є частина, які, да, знаходяться у місті Миколаєві. І саме дитячі музичні школи – це вже напівпрофесіонали у музичному мистецтві, які вже мають чітку мету пов'язати своє життя із музичним мистецтвом. Угу. Нам надзвичайно приємно, що наші випускники є студентами Миколаївського державного вищого музичного училища, потім є студент консерваторії. Надзвичайно приємно, що наші випускники музичних шкіл повертаються через час навчання як викладачі до своїх дитячих музичних шкіл. Надзвичайно приємно, що є вихідці із наших музичних шкіл, відомі музиканти. Це, скажімо, Катерина Олександрівна... Соліст національної опери Олександр Міллєв. Угу. Це... Трубач. Известный эстрадный певец, да, Трубач, он воспитанник Калининской музыкальной школы. Угу. Тобто Вітовський район дає на гора таку плеяду музикантів, які заслуговують на повагу, їх визнання. Ну что ж, я вижу только вот что, что у вас, я вас не обидно называл чиновниками, есть амбиции. Правда, это здорово? Я хочу сказати репліку на цей вислів, що у своєму житті користуюся висловом Георгія Федотова. Він казав, що для молодежі підчас кажеться не під силу нести культурну ношу отців. Но я считаю, что наша задача, как молодого поколения, не только нести ношу культуры наших отцов, но и преувеличивать ее. И вот этот постулат мы используем с Катериной Александровной в своей повседневной работе. Преувеличить ношу культуры наших предков. И закончим мы нашу передачу, знаете чем? Вот чем мы начинали в первой программе. Саша Дубчак, пусть закончит свою песню, правда же? А у нас и снова побегут по коже мурашки, и пожелаем ему
в этой жизни хорошего творческого успеха. Ну а вам тем более. Спасибо вам. Дети, терчелю, стоком.